Ну, це як любима робота, така ж. Подобається мені самому сіяти, самому вбирати, ну, а наблюдати, це само собою, як наросте хорошо. Я взагалі душу радує. Як сонечко піднімається, груза піднімається, пшеничка заледіє. Як жовтіє вона потім, як колос наливається. Все це життя наше. Ну, ми маленька громада. Маленька, але успішна. Ну, знаєте, основна складова – це аграрний сектор наш. Тобто без хліба ж не буде нічого. Не буде ні науки, не буде ні армії, не буде нічого без хліба. Перше йде від хліба. Не буде того самого яйця, як курка не з'їсть ту зернинку, не буде того молока, що корова не поїсть, зерна там дертять. Я думаю, що хліб – це основне. Ми дуже вдячні фермерам України, які розгорнули справжній аграрний фронт, щоб урятувати світ від голоду. Пшениця, ячмінь. Я думаю, що на Ніколаїв підеш. Тобто піде на експорт через ці порти, які відкрили. Я їм дуже вдячна. Ніхто не падає духом. І всі один одного підтримують. Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат більше 10 років усебічно підтримує місцеві громади. Як добрі сусіди, хороші, допомагають. Ну, фермерам треба трудитися, щоб був хліб, щоб забезпечити продовольчу програму в тому в ЗСУ в країні. Да? Ну і допоможе даємо всім. Нас там і родичі служать, і знайомі служать, і всім хоче допомогти. Всім допомагати. На сьогоднішній день аграрії дуже страждають. Ми розуміємо, що страждатимемо не тільки ми, але і вся Європа страждатиме. Але ж я думаю, що ми повинні всі разом. Так і Європа також агресору дати відсіч. У кожного з нас своє поле битви. Ну, то ми ж українці. Єдині, разом стоїмо і ми вистоїмо. Я в цьому впевнена.